Я вже маю домовленість із реманіаційним пакетом реформ про відновлення офісу реформ ГПУ. Також маю домовленість із представництвом ФБР в Україні про відновлення їхньої місії Генеральної прокуратури України з метою покращення методів слідства і структурних реформ у органах прокуратури. Також я маю намір особисто заслухати своїх заступників, почути від них стан справ, а також конкретні терміни, коли справи можуть бути передані до суду. Монолізу Леонардо да Вінчі малював 12 років одні очі. У нас немає навіть 12 місяців на те, щоб дати суспільству результат. Вони такі багаті на час, щоб дозволити собі знову тільки слова. Тому я буду кожного заступника і керівника області вимагати одного. Перше, конкретність в справах, конкретні терміни невиконання буде означати відставку. Також одних із перших кроків буде реалізація закону про люстрації, по якому декілька сотень працівників мають бути звільнені з своїх посад. Закон один для всіх, і прокуратура має почати це гасло із себе. Звичайно, я проведу нараду із усіма силовиками для координації діяльності оперативних та слідчих підрозділів, бо стан злочинності в Україні є далеко вже далі, ніж критичний. Хочу вам повідомити, наприклад, що від кількості поданих справ, за моєю попередньою інформацією, лише близько 4% справ розкриваються. Це означає катастрофу в протидії злочинності в Україні. Безумовно, моє найбільше переживання, я дійсно сильно переживаю від покладених на мене очікувань, в тому, щоб уже через декілька місяців почалося заочне досудове слідство і заочне судове слідство до тих осіб, які згідно прийнятого сьогодні закону, мають відповісти перед законом. Маю на увазі створене Януковичем організоване злочинне групування по статті 255 Карного кодексу, а також тих, хто зрадив Батьківщину в Криму, Донецьку та Луганську з посадових осіб, тих, хто розв'язав війну і інших, хто переховується від відповідальності по особливо важким злочинам, що передбачено прийнятим сьогодні законом. Також в моїх планах негайне оголошення конкурсу на посади Генеральної інспекції України, про які так багато справедливо говорив пан Саквареллідзе. На жаль, до сьогоднішнього дня такої можливості закон не давав.